Вінницькі депутати п'ють каву з містянами. Такий оригінальний спосіб спілкування та співпраці обранців і виборцями вигадали в громадській організації «Вінницька європейська стратегія». Невимушена атмосфера, філіжанка ароматної кави – все це налаштовує на щиру відверту розмову, зізнається депутат міськради Антоніна Іващук. Тематика питань різна – від побутових, пов'язаних з особистим життям, до глобальних, загальноміських. Ця зустріч дає свої позитивні результати. Звичайно, багато людей знають щось для себе нового, щось для себе цікаво, такого, що, напевно, ще не висвітлено було в пресі. Депутат повинен завжди відчитуватися перед своїми виборцями, що він зробив за певний період часу. І я думаю, що вже пройшло півроку, і така зустріч буде важлива як і для мене, так і для тих людей, які прийшли. Такий формат діалогу в новинку для неї, говорить пані Антоніна. Хоча зі своїми виборцями спілкується регулярно. На окрузі, яким вона опікується, буває чи не щодня. Я завжди йду на зустрічі з мешканцями, де проводяться збори по каналізуванню, по асфальтуванню, де проводяться якісь роботи. Я завжди там є на окрузі, щоб подивитися, як вони ці роботи проводяться. Я спілкуюсь постійно з людьми. За словами Антоніни Іващук, за останні кілька місяців роботи на окрузі побільшало. Адже його територія розширилась чи не вдвічі. До п'ятничан та Кореї приєднали вінницьке лісництво та дачі. На часі вирішення питання освітлення та асфальтування вулиць. Головною ж проблемою залишається вивезення сміття. Люди не вбачають того, щоб укласти угоду на 10,73 на місяць і вивозити цивілізоване сміття. Як колись вони звикли до того, що можуть винести або до лісу, або там кудись підкинути, і накопичуються великі смітники. На зустріч до пані Антоніни прийшли не лише мешканці округу, депутатом якого вона є, а й жителі інших мікрорайонів. Кажуть, їм цікаво дізнатись, що робиться у місті задля покращення життя городян. Прекрасні зустрічі такі. Дійсно, вони хочуть знати, які проблеми мають вінничани. І можуть десь в чомусь нам і допомогти, і вирішити глобальні питання. Раніше такого не було, а зараз, звісно, навіть дуже приємно, що пригласили нас на таку зустріч, щоб ми пообщалися з депутатом. Звісно, жаль, що тільки це не нашого округу. Більше узнаєш про наше місто. Наше місто, звісно, останнім часом дуже змінюється в кращу сторону. Я бачу, як у нас на старому місці і вулиці асфальтують. Організатори заходу зізнаються, провели лише три таких зустрічі, але за відгуками учасників ідея виправдала себе. Тож в подальшому планують влаштувати такі розмови за кавою двічі на місяць. Запевняють, ароматного напою вистачить на всіх охочих. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал Віта.